Лекції, івенти та челенджі кожного дня. Для планетарію Дніпра цьогорічний тиждень космосу проходить дійсно насичено, як і для відвідувачів. Їх тут понад півсотні. Усі вони люди різного віку та роду занять, але їх поєднала пристрасть до зірок. Мені здається, ця якась така сфера, яка цікава усім, в якій би сфері ти і не працювала. Я фіолог, але мені цікаво все одно знати про інші планети, про те, що відбувається в Всесвіті. Насправді мене дуже давно цікавила тема космосу, і коли я побачила афішу, що ось сьогодні буде таке відбуватися, одразу подумала, що ось потрібно сюди прийти. Для відвідувачів працівники планетарію підготували і невеличку екскурсію. Це лекція на тему «Погляд на сонячну систему крізь знімки телескопа Джеймс Веб». Наш захід включатиме в себе знайомство з експозоною, потім ми з вами пройдемо до зоряної зали, де на нас чекатиме жива лекція «Мандрівка зоряним небом». Але вишенькою на торті стала онлайн-лекція від одного з головних дослідників космосу та працівника НАСА доктора Конора Ніксона. Це аж три. Але ми шукаємо також набагато більше. До лекції могли доєднатися всі охочі онлайн. Головна тема Конора Ніксона присвячена телескопу Джеймс Веб, який у 2022 році визнали найважливішим астрономічним проєктом 21-го століття. Після уроку кожен охоче міг поставити свої запитання. У мене таке питання. Тим, що Всесвіт – це не такий нескінченний, тим, що йому приховує багато таємниць. А цей телескоп зможе допомогти розкрити таємниці нашого Всесвіту? Відвідувачі лекцію задоволені. Кажуть, дізналися багато нового та раді, що мали змогу поспілкуватися з вченим НАСА. Коли узнав, що буде лично учений НАСА розказувати про телескоп, я, звісно, не мог відмовитися, і треба було прийти і услышати його. Ну, я узнав багато нового, особливо були ще питання, і можна було задати якийсь доповнительний, уточняючий вопрос. І, в принципі, як я розумію, цей чоловік доволі часто дає лекції, і він був готов к інформуванню людей і дав інформацію дуже добре. Зорознавці кажуть, для відвідувачів найцікавішою подією став космічний хакатон NASA Space App Challenge. Учасники об'єднуються у команди та вирішують практичне завдання, розказує Ольга Зима. Саме Дніпро приймає цю подію вже сьоме. Це захід, на якому усі бажаючі ентузіасти космосу збираються і вирішують завдання від експертів НАСА. Ці учасники поділилися на команди і захищали свої проєкти вчора. Ольга Зима наголошує, космічний хакатон найпопулярніший. У ньому зареєструвалося майже 250 учасників. Це рекордна кількість. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».